1 липня 2021 року у стінах Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини на факультеті фізики, математики та інформатики відбулася звітна прес-конференція за результатами виконання міжнародного грантового проєкту «Модернізація педагогічної вищої освіти з використання інноваційних інструментів викладання МОПЕД», що діє у рамках програми ЄС «Еразмус+» – розвиток потенціалу вищої освіти, головна мета якого – модернізація навчальних планів педагогічних закладів вищої освіти України шляхом впровадження найсучасніших методик викладання із використанням ІКТ та методів дослідження результатів. Проєкт тривав з жовтня 2017 року по квітень 2021 року за підтримки Європейського Союзу. І вперше за історію грантових програм «Tempus» та «Erasmus+» бенефіціаром та грандохолдером став український заклад вищої освіти ДВНЗ «Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника». А Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини є одним із членів консорціуму проєкту МОПЕД, до складу якого ввійшло 9 закладів вищої освіти, серед яких 6 українських та 3 зарубіжних. Команді університету за час реалізації проєкту вдалося виконати всі поставлені завдання, серед яких розробка сучасних навчальних матеріалів із методики викладання STEM предметів, забезпечення серії тренінгів для учителів та викладачів, створення інноваційного класу, який розглядається як навчальний простір 21-го століття, побудований на основі кращих європейських практик. Скажіть, будь ласка, яке значення має виконання проєкту для вашого університету? Оскільки проєкт МОПЕД нам дав змогу відвідати європейські заклади вищої освіти, і ми перейняли такий безцінний досвід і практику щодо викладання, щодо застосування цифрових технологій, щодо використання дидактичних компетенцій. Тому саме не тільки для нашого закладу, а й взагалі для тих, хто брав участь у тренінгів, цей проєкт дав багато того, що ми покращили свої дидактичні компетенції і цифрові. Скажіть, будь ласка, чи виникали у вас труднощі в процесі реалізації даного проєкту? Якщо так, то які саме? Таких великих труднощів під час виконання даного проєкту якби не виникали. У нас, хочу сказати, що дуже потужна, сильна команда працювала над реалізацією даного проєкту. На чолі з ректором університету, доктором педагогічних наук, професором Безгудним Олександром Івановичем. Окрім того, консорціум проєкту МОПЕД також допомагали один одному в вирішенні тих чи інших питань, які виникали в ході виконання даного проєкту. Ну і, звичайно, підтримка була і з боку офісу «Erasmus+» в обличчі Світлани Шитікової та Жанни Таланової. Тому, як таких сильних проблем не виникало. Лише одне можемо зазначити, що під час виконання великі корективи вніс COVID-19, пандемія, тому що багато що було заплановано, звичайно, проводилося вже в дистанційному форматі, в змішаному форматі, це саме тренінги для освітян як вищої школи, так і загальноосвітніх шкіл. Безпосередньо ведення навчальних дисциплін в дистанційному форматі для наших студентів. Тобто всі труднощі, які виникали, вони по ходу якби вирішувалися. Знову ж таки, повторюся, завдяки потужній команді, яка працювала над виконанням даного проєкту. Ви зазначали, що було проведено ряд тренінгів для освітян. Чи можете ви вказати, скільки саме було вчителів залучено на тренінгах? В рамках виконання даного проєкту, а саме під час виконання робочого пакету номер 3, нам потрібно було провести ряд тренінгів для вчителів, викладачів та студентів. Нашою командою, командою Уманського державного педагогічного університету, у нас був певний склад тренерів, нами було проведено ряд тренінгів, тих, яких ми, запланованих тренінгів, ми залучили більше 60 осіб вчителів закладів загальної середньої освіти, але, крім того, було ще проведено ряд тренінгів позапланово, на яких вже було залучено більше 40 осіб вчителів закладів загальної середньої освіти. Які основні результати були досягнуті вашою академічною групою в рамках реалізації проєкту? Нашою потужною командою Уманського державного педагогічного університету було досягнуті всі результати, які були передбачені в рамках виконання проєкту МОПЕД. Але серед основних, варто відмітити, це розроблення 3 навчальних курсів, які впроваджені в освітній процес на факультеті фізики, математики та інформатики, а це саме
розвиток технологій розвитку критичного мислення у навчанні фізики, хмарні та мобільні технології в освіті, інноваційні технології навчання шкільного курсу математики. Також нами було проведено ряд тренінгів, вже зазначала Ірина Михайлівна, на основі досвіду отриманого, який ми перебували і відвідували навчальні тренінги за кордонних наших партнерів, а також за нашими власними напрацюваннями. Ізюминкою, мабуть, цього проєкту це є інноваційний клас, ну, з кімнати, який зараз і знаходимося, це Центр новітніх освітніх технологій, Depo Ecosystem. Він складається з двох навчальних аудиторій, які обладнані за технікою, придбаною за кошти Європейського Союзу. Також ще варто відмітити, що саме результати, отримані під час виконання цього проєкту, зокрема виконання робочого пакету 1, були враховані Міністерством освіти і науки України під час розробки рамки для вчителів початкових класів. Інноваційна кімната складається із 5 зон. Це навчальна, творча зона, зона відпочинку, зона досліджень. І кімнати, які входять до інноваційного центру, вони передбачені тільки для використання під час освітнього процесу, підготовки саме здобувачів вищої освіти, бакалаврів та магістрів, а й також для проведення навчально-методичних, науково-практичних заходів різних рівнів. Це семінарів, круглих столів, конференцій, які протягом цього проєкту тут відбувалися. Також на базі нашого центру ще проходять заняття для в рамках підвищення кваліфікації вчителів закладів загальної середньої освіти. Здобувачі освіти мають можливість працювати із сучасним обладнанням, і ось саме в рамках в умовах пандемії це була така досить посильна допомога в організації дистанційного навчання. Ми хочемо ще, напевне, доповнити, що інноваційна класна кімната – це не лише для викладачів, для студентів факультету фізики, математики і інформатики, а вона може забезпечувати безпосередньо різні заходи, які проводить університет в цілому, тому є таким потужним майданчиком для реалізації поставлених цілей як в науковій, так і в освітянській мірі. Радео, окрім сайту та засобів масової інформації, висвітлювали ще результати проєкту МОПЕД. Окрім сайту нашого університету, Уменського державного педагогічного та засобів масової інформації, результати проєкту висвітлювалися у наукових публікаціях, а саме у публікаціях у фахових виданнях категорії «Б», у публікаціях, які входять до міжнародних баз даних з Scopus або Web of Science, а також видано поміж того, що я вказала, монографію за кордоном. З метою забезпечення ефективності освітнього процесу, да, і впровадження розроблених навчальних курсів, які ми вже попередньо говорили, були також розроблені навчально-методичні посібники для студентів, для виконання саме самостійної роботи, підготовки до лекційних та практичних занять. З друкованою продукцією ви можете ознайомитися, вона представлена дані аудиторії, можете ознайомитися, переглянути. Ну, звичайно, ще варто відзначити, що наша команда представляла результати, напрацьовані в рамках проєкту МОПЕД, на конференціях різного рівня. Це були і міжнародні конференції, і семінари, які проходили і як очно, так і в дистанційному форматі. Неочікуваним викликом для усіх стала пандемія COVID-19. В цій ситуації Центр новітніх освітніх технологій УСПУ «Екосистем» відіграв вагому роль у організації освітнього процесу на факультеті фізики, математики та інформатики та університету в цілому. Завдяки сучасній потужній матеріально-технічній базі даного центру навчальні заняття, науково-методичні семінари, круглі столи, воркшопи, навчальні тренінги та конференції різного рівня проходили у змішаному форматі, що дало змогу не лише забезпечити учасникам заходів знання, уміння і навички, а й підвищити рівень їх цифрової компетентності. Я є студенткою факультету, і мені випала можливість вивчати розроблений у рамках проєкту МОПЕД курс інноваційні технології навчання шкільного курсу математики. Так як навчальний рік був не дуже простим, ми навчалися в змішаному режимі, але все ж мали можливість працювати в новостворених інноваційних класах.
дисципліна була спрямована на впровадження в курс математики, інноваційних технологій, технологій навчання як дослідження, інформаційно-комунікаційних технологій. І дійсно, під час вивчення цієї дисципліни я зрозуміла, що можна навчати учнів математики, граючись з використанням різного виду досліджень. І я дуже рада, що в мене була можливість навчатися в таких аудиторіях, де надзвичайно потужна матеріально-технічна база. І ми могли, вивчаючи дисципліну, поринути в цей маленький світ інноваційних технологій. Я є учасником даного проєкту. В рамках даного проєкту була розроблена дисципліна, яка включена в навчальні плани для студентів, які навчаються за освітньою програмою «Середня освіта інформатика». Це хмарні та мобільні технології в освіті. Коли ми починали створювати дану дисципліну, вона була для нас новою, але ту інформацію, яку ми отримали на тренінгах, ми намагалися все це включити саме в зміст даної дисципліни. Що дуже добре, що саме дисципліна «Хмарні та мобільні технології» дала можливість студентам на практиці побачити, як ці технології можна використовувати саме в освітньому процесі. У 2019 році Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини став одним із українських закладів вищої освіти, на базі якого були проведені навчальні тренінги партнерами ЄС для учасників проєкту. Метою проведення навчальних тренінгів було ознайомлення учасників з досвідом використання європейськими партнерами інноваційних технологій у технічних та нетехнічних закладах освіти. Учасниками тренінгів були 47 представників із українських закладів вищої освіти – членів консорціуму проєкту. Т'юторами навчальних тренінгів виступили представники Європейського вузу, партнера гірничо-металургійної академії імені Станіслава Сташиці, Республіка Польща. Також університет відвідали усі члени консорціуму проєкту, зокрема з трьох закордонних закладів вищої освіти під час координаційної зустрічі. Уже близько 2 років, навіть трішки більше, я відвідую навчальні тренінги на базі Уманського державно-педагогічного університету імені Павла Тичини і вважаю набуті знання від команди професіоналів безцінними, тому що дані знання допомогли поглибити мої знання і допомагають використовувати свої набуті знання під час проведення вже більш сучасного, динамічного і ефективного уроку. А близько десь півроку за кошти місцевого бюджету для нашої школи придбали ось такий мультиборд. І тепер з своїми знаннями і з величезним інструментарієм мультиборду я маю можливість використовувати на повну силу, повну потужність все те, що взяла від команди професіоналів. Мене це дало таку можливість, що я об'єдную своїми учнями. Іде вже не передача знань, а йде вже учень в процесі, і він може вже не просто я даю, учень отримує. Учень створює власні проекти, учень сам досліджує, що бачивши всі можливості сучасності, те, до чого звикли наші зараз діти. Дуже часто використовую зараз такі програми, які ми почали користуватися, як Мозабук. Це 3D-візуалізація будь-чого. Так як я вчитель математики, мені дуже легко дітям пояснити стереометричні фігури, задачі на побудову, підготовка до ЗНО – це взагалі дуже потужна така допомога моїм випускникам в цьому році. Тому я можу тільки сказати величезне професійне дякую команді професіоналів МОПЕД, які постійно залучають освітян до своєї співпраці, хочу побажати і надалі розвиватися в тому ж руслі, добиватися всіх поставлених цілей, а ми будемо намагатись ефективно використовувати набуті знання для сучасної молоді, для професійної молоді, тому що майбутнє в наших руках. Відвідуючи тренінги в Уманському педагогічному університеті імені Павла Тичини, я для себе думала, чи зможу я в своїй практиці це запроваджувати. Але я змогла. То я хочу побажати вчителям, щоб не боялися, вчилися новому. Це дуже цікаво. В своїй роботі щось нове використовували. Дітям це надзвичайно цікаво. В рамках проєкту мною була розроблена дисципліна технології розвитку критичного мислення у навчанні фізики.
Ця дисципліна обумовлена тим, що сьогодні триває реформа нової української школи, якою передбачається формування в учнів ключових компетентностей і здатності до критичного мислення. Критичне мислення – це, з одного боку, інструмент науковців, а з іншого боку, сьогодні критичне мислення дозволяє формувати громадське суспільство України. І сьогодні це надзвичайно важливо на тлі викликів, які є перед нашою державою. І тому даний предмет, дана дисципліна надзвичайно важлива. Ну, користуючись нагодою, я хочу подякувати організаторам проєкту за те, що дали можливість набути такий цікавий досвід. Декан факультету фізики, математики та інформатики, кандидат педагогічних наук, доцент Тетяна Махомета подякувала адміністрації університету, зокрема ректору університету, професору Безлюдному Олександру Івановичу, офісу «Еразмус Плюс» в Україні, бенефіціару проєкту Прикарпатському національному університету імені Василя Стефаника та всім колегам-партнерам проєкту за надану можливість бути членами консорціуму проєкту «МОПЕД». Досвід, отриманий командою університету під час реалізації проєкту, став фундаментом для наукового та професійного зростання як викладачів, так і студентів, майбутніх учителів. Бажаємо нашим освітянам реалізації творчих задумів та нових перемог у конкурсах освітньо-наукових проєктах.